8.45 в ефірі «Факти» про головне на цю мить. У студії Юлія Сенак. Троє загиблих, двоє поранених та майже два десятки обстрілів. Так минула доба для українських захисників під час евакуації поранених. Росіяни відкривали вогонь і вбили медика. Його тіло та тіло воїна, якого він намагався врятувати, досі на полі бою. Терористи не дають їх забрати. Загалом під вогнем опинилися оборонці біля 10 населених пунктів. Найгірячіше було на Луганщині. Тут ворог обстріляв підступи до Кримського та Оріхового. З мінометів найманці вдарили по ділянці розведення військ неподалік Золотого, не вщухав вогонь і на околицях Донецька. Епіцентр протистояння – Авдіївка та Пищевик. І вже сьогодні окупанти обстріляли з гранатометів підступи до Авдіївки. У парламенті сьогодні одразу два позачергові засідання – о 10-й, другій о 15-й. Засідати до вечора виявили бажання одразу 150 народних депутатів. Порядок денний невеликий, планують розглянути лише одне питання – про посилення боротьби з корупцією в правоохоронних органах. Увага прикута до НАБУ, йдеться про поправки, які дозволять звільняти керівника Національного антикорупційного бюро, якщо його звинувачують у корупції. А вже цієї п'ятниці Рада може призначити нового керівника Національного банку. Про це заявили у фракції «Слуга народу» після зустрічі з президентом. Щоправда, прізвища ймовірного нового глави Нацбанку депутати поки не називають. В Україні вже понад 54 тисячі хворих на COVID-19. Напередодні додалося ще 612 недужих. 15 людей померли. Загалом за час пандемії недугу в Україні уже подолали 26,5 тисяч пацієнтів. Хвороба забрала життя майже 1400 людей. Лідерами за кількістю нових інфікувань лишається Львівщина та Закарпаття. А от на Херсонщині уже три дні поспіль жодного нового випадку не зафіксовано. Литва запровадила жорсткіший режим прийому українців через коронавірус. Пускатимуть лише литовців та іноземців спеціальними дозволами на в'їзд. Причому купівля квитка не гарантує пропуску через кордон. Загалом у чорному списку 63 країни. Гостям, що прибули із них, доведеться відбути двотижневу ізоляцію. Нічна злива перетворила вулиці Харкова на Венецію. В центрі міста, на вулиці Сумській, Пушкінській, Майдані Свободи, потоп паралізував рух авто. Потопали автомобілі у віддалених районах, на Салтівці та вулиці Кличковській. Зливна система у місті не впоралася з великим потоком води. Затопило навіть свіжо відремонтовані дощові стоки. У деяких місцях рівень води доходив до капотів автомобілів. Зручно пересуватися можна було хіба що на надувному матрасі. Що і зробили двоє харків'ян. Зберігати спокій, утримуватися від ескалації напруження та зосередитися на подоланні коронавірусу закликав Євросоюз, Азербайджан та Вірменію. У вихідні на кордоні між цими двома країнами знову виникла серйозна збройна сутичка. Прикордонники з обох боків застосовували важку зброю. Загинули люди. Азербайджанці повідомляють про 4 своїх загиблих вояків і 5 поранених. Кажуть, є втрати серед вірмен. Сторони звинувачують одна одну у провокації. Нагадаю, країни роками сваряться переважно через перенаселений в основному вірменами азербайджанський гірський регіон Нагірний Карабах. Утім, нинішня сутичка сталася за 300 кілометрів звідти. Додж представив найпотужніший серійний автомобіль у світі – седан Charger SRT Hellcat, отримав модифікацію Red Eye. Під капотом неймовірні 808 кінських сил. Утім, лише потужним двигуном американці не обмежилися. Авто має яскраву агресивну зовнішність та безліч технічних інновацій. Система Line Lock дозволяє прогрівати задні покришки для екстремальних навантажень. Двигун на 6,2 літра доповнює потужний нагнітач і два бензонасоси. Все це розганяє автівку до першої сотні за мізерні 3,6 секунди у продажу з осені від $85 000.